Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 128-й день нашої незламної боротьби проти Росії і перший день липня. Сподіваємось, він принесе нам добрі звістки. І про головне на цю годину – далі. Одна тривога і одна повітряна атака. Так минула ніч на Дніпропетровщині. Ворог поцілив ракетою по полю поблизу одного із сіл на Нікопольщині. Населений пункт межує з Криворіжжям. Попередньо руйнувань та постраждалих немає, розказав начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. На місці обстрілу зараз працюють фахівці. Водночас у Криворізькому районі вперше за довгий час ніч пройшла спокійно, зазначають у районній військовій адміністрації. Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав, дякуючи Богу та нашим Збройним силам, які боронять нашу державу і нашу землю. Кривий Ріг продовжує приймати переселенців. 30 червня з Херсонщини евакуювали ще 23 людини. Це жителі окупованих рашистами сіл Високопілля, Ольгине і Архангельське. Загалом у Кривому Розі нині на обліку майже 52 тисячі переселенців, але реальна цифра – понад 65 тисяч. Причому переважна більшість людей із Херсонської області, зазначають у Криворізькій районній військовій адміністрації. Не треба шастать. Від сьогодні Україна запроваджує візовий режим для росіян. Вони зможуть оформити необхідні для в'їзду документи у візових центрах Москви, Санкт-Петербургу, Єкатеринбургу, Калінінграду та ще декількох російських міст. Однак навіть наявність візи не гарантує перетин українського кордону. Остаточне рішення прийматимуть прикордонники на КПП. Як пояснюють у Держприкордонслужбі України, будь-який росіянин не зможе приїхати просто так. Крім необхідних документів, знадобиться запрошення приймаючої сторони та достатня кількість коштів на рахунках. В еквіваленті на українські гроші – понад 50 тисяч гривень. Не зможуть перетнути українсько-російський кордон люди із санкційних списків і ті, хто загрожує національній безпеці країни. За прикладом Ізраїлю, президент Володимир Зеленський заявив, що війна з Росією змушує змінювати правила призову на строкову службу до українського війська. Він пропонує перевести українську армію на ізраїльську модель. Там чоловіки проходять обов'язкову службу 30 місяців, жінки – 12 місяців. Ба більше, майбутні студенти спершу служать в армії, а вже потім вступають до вишів. За словами Зеленського, ізраїльська модель розглядається як частина безпекових реформ. І додав, Україна не повернеться до старої системи комплектування ЗСУ та Організації оборони країни. Запропоновану ідею обговорять з громадськістю. Водночас у Центрі протидії дезінформації спростували фейки про примусову мобілізацію жінок, що ширяться у мережі. Взяття жінок на облік стартує 1 жовтня 2022-го. Але це не мобілізація. У воєнний час жінок можуть взяти на військову службу та службу в резерві суто за контрактом і добровільно. Крім того, жінок з дітьми до 18 років не мобілізують. Поляки вже зібрали 1,5 мільйона злотих на Байрактар для України. Лічильник на сайті, де збирають кошти на безпілотник, наразі показує майже 1 700 000. Задонатили понад 16 тисяч людей. Нагадаємо, 28 червня польський журналіст Славомір Сіраковський запустив збір на бойовий безпілотник для ЗСУ, надихнувшись прикладом литовців та українців. Поляки планують набрати необхідні 22,5 мільйона злотих за 30 днів. Це буде п'ятий народний підсмажувач російських окупантів для ЗСУ. Павербанки, броніки, перископи та форма – усе це для наших бійців виготовляють жителі Дніпра. Шукають матеріали, збирають донати, а потім ще й самі створюють вироби. Як це відбувається і чи все їм вдається? Наші журналісти поспостерігали за процесом. Ось так обережними рухами Тетяна строчить на машинці ковтину військовому. Основа – трикотаж, хабешний. Зараз я обтачую мову. Скільки ж разів за останні 3 місяці їй довелося повторити цей процес, вже навіть і не пригадає, каже жінка. І хоча раніше ніколи таким не займалась, тепер у цій справі наче риба у воді. Воєнна тема – це наша. Що ми тільки не шили. Цьому нас життя не готувала, але ми всьому навчилися і, слава Богу, наші воєнні одягнені.
одяг для військових майстрині шиють в ательє пані Вікторії. Вона ж ділиться, як зібрати повний комплект. На плітанку уходить один день, на розгрузку один день і на пошив убокса, от такого воєнного, це теж уходить один день. Та часу, запевняє керівниця, не шкода. Головне, що є матеріали. Усе необхідне їм привозять волонтери, а майстрині шиють. За всіма стандартами. Руку, кажуть, набили. Для нас було спочатку немного так страшновато, получиться ли у нас шити такі серйозні ізделі. Спочатку було дуже тяжело, руки боліли, ногті пощосували. Ну, це все ерунда, тому що ми всі знаємо, яка у нас ціль. А це неподалік від ательє, склад у підвалі будинку. Тут екскурсію нам проводить волонтер Владислав Мар'єнко. Він каже, чого тільки немає в цьому приміщенні для військових. І кишені для гранат, і підсумки, і навіть павербанки. Тобто вони мають обладнані фонариками, тобто, які дають можливість в случае там необхідності десь підсвітити. А ще показує тримачі для телефонів, а також перископи. Тобто, средства, які дозволяють із-за угла, або з окопа просматривати противника. Та найголовніше, що виготовляють дніпряни для бійців – бронежилети. Для їхнього виробництва, кажуть, спеціально підшукують метал і фахівців. Матеріал ісходний требує достатньо серйозної обробки специфічної, і до цього приходиться привлекати професіоналів, тому як це дуже відповідальне ізделля. Тож хлопці, так само, як і дівчата, кажуть, захищатимуть своїми виробами наших бійців, доки ті боронять нас на полі бою. І так до самої перемоги. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, ОПНЮЗ, телеканал «Відкритий». Кібервійська. Уже цього літа українці зможуть безоплатно опанувати професію у сфері IT. Мінцифри спільно з партнерами запустили проєкт IT Generation. У такий спосіб хочуть підняти економіку країни. Зараз чимало спеціалістів змінили ноутбуки на автомати і героїчно захищають нашу державу. Тому вкрай потрібні нові бійці інформаційного фронту. У липні стартує набір шкіл, які прагнуть долучитися до проєкту. А в серпні можна буде подати заявку та долучитися до навчання. Подати заявку зможуть українці від 21 до 60 років без освіти та досвіду роботи в IT. Вакантних місць – 60 тисяч. Опанувати можна один з 11 напрямів – блокчейн, Java, дизайн та інші. Вибір за вами. Дали добро. В Україні дозволили робити ковід-вакцинацію разом з іншими щепленнями. Про це повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Відтепер за один візит до лікарні діти від 12 років та дорослі можуть щепитися одночасно від кількох небезпечних хвороб. Лікарі зазначають, це цілком безпечно і не перевантажує імунну систему. Така практика є в США та країнах Європи. Бестселер української кухні. Сьогодні, 1 липня, ЮНЕСКО розгляне питання про внесення борщу до нематеріальної культурної спадщини, що потребує охорони. Про це повідомила заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапарова. Нагадаємо, головну страву української кухні ще в березні 2021 року запропонували внести до репрезентативного списку ЮНЕСКО. За правилами номінацію включили у чергу на розгляд у 2023 році. Однак через війну Росії проти України організація вирішила розглянути пропозицію раніше. Рішення прийматимуть у Парижі. Українці навіть під обстрілами примудряються варити борщ. А хто виїхав з України, у закордонних крамницях знаходить буряк та квасолю. Готують борщ і пригощають іноземців, аби й вони відчули Україну на смак. Борщ тут є такою нашою коронною стравою, звичайно, і ми тут сусідів пригощаємо, словаків, яким дуже подобаються українські страви. Я в перший раз у житті саме тут приготувала борщ. І саме в Празі я відчуваю, що мені потрібно бути трішки більшою українкою, ніж я була до цього. Тому що тут живе дуже багато українців, дуже багато бачу закладів з борщами, дуже багато. Тому я відчуваю, що я повинна теж якось себе виражати як українка, тож мій перший борщ був тут. Я сподіваюся, не останній. І корисна інформація наостанок. З 1 до 22 липня по буднях з 8 до 17 рух 17-го трамвая призупинятиметься. У цей час він курсуватиме за маршрутом номер 7 від площі Старомостової до транспортного університету. Усе через капремонт трамвайної колії по вулиці Миколи Руденка. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. До зустрічі в наступному ефірі. Ми мужня країна, Україна.